Здравствуйте, друзі та колеги аграрії! Сьогодні знаходимось на посівах соняшнику в умовах Томашпільського району. І у вас часто питання, чим ефективно підживити соняшник. Найперше, що хочу сказати, соняшник потрібно підживлювати перший раз у фазу 2-3 пар справжніх листків. Чим його підживити? Найперше, це для посилення процесу фотосинтезу вносимо сульфату магнію. Якщо це одноводний сульфат магнію, даємо його 3-4 кг. Якщо ви маєте семиводний сульфат магнію, норма від 5 до 10 кг. Наступне, нам потрібно попрацювати над розвитком кореневої системи. Тому додаємо до бакової суміші Wonderleaf Blue, який містить 53% фосфору. І пам'ятаємо, що соняшник – це олійна культура, і вона потребує багато бору для того, аби цвісти та закладати насіння. Тому норма бору в цей час повинна коливатися від літри до 2 на гектар. Пам'ятайте, що потрібно контролювати pH бакової суміші. Нагадую, норма бакової суміші повинна бути від 200 до 300 літрів. З чим же можна поєднувати цю бакову суміш? Наші рекомендації – це з інсектицидами та фунгіцидами. Пам'ятаємо, ні в якому разі не вносимо борні добрива разом з гербіцидом по соняшнику. Хочу показати вам, що в даного соняшнику ми бачимо хвилясту таку структуру листової поверхні, ніби листок не поміщається в своїх розмірах. В даному випадку це пов'язано з повторним використанням гербіциду. Тому наша бакова суміш вже містить необхідні макро- та мікроелементи, а також органічні кислоти та амінокислоти, що допоможуть цьому соняшнику вийти зі стресу і дати гарний дуже врожай. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте свої запитання в коментарях і давайте разом слідкувати за посівом даного соняшнику. З вами завжди ваш Агроном 24/7.